В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. В студії Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні, 24 жовтня, саме цього дня народився український етнограф і громадський діяч Микола Біляшевський. Також цього дня було створено Організацію Об'єднаних Націй та перший у світі футбольний клуб. Було проголошено без'ядерний статус України, а у Рогатині відкрито пам'ятник уславленій землячці Роксолані, дружині турецького султана Сулеймана. А от до виборів у Верховну Раду України залишилися рівно 2 дні. Ми продовжуємо інформаційний пошук бердичівських волонтерів В'ячеслава Богачука та Леоніда Войнаша, які зникли в зоні АТО і не виходять на телефонний зв'язок. Якщо у вас є якась інформація про те, де і що з ними трапилося, просимо телефонувати за номером 067 68 63 970. А далі оперативно про фронтову ситуацію на сході України і довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події, тенденції. Минулої ночі терористи понад 30 разів грубо порушували умови перемир'я. В Донецькому аеропорту Житомирський і Миколаївський десантники продовжують стримувати жорстокий натиск бойовиків. Майже 80% безпосередніх учасників АТО отримали в ході бойових дій психологічні травми та потребують допомоги психологів. Керівники так званої ДНР заявили, що виконання гімну України на цій території буде вважатися диверсією. А російські літаки порушили повітряний простір Естонії і Данії. На Житомирщині триває благодійна допомога важкопораненому на Донбасі десантнику Максиму Ящуку з Коростеня. Його складне лікування в Києві потребує чималих коштів, отож закликаємо громаду на виручку героєві. Номер банківської картки його матері Олени у Приватбанку – 41 49 49 78 08 53 44 34. І про героїв. Глава держави постановив нагородити орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня полковника Михайла Забродського, командира легендарної 95-ї аеромобільної бригади, за мужність та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Тему української героїки продовжить черговий відгук на наш патріотичний телепроект «Єдина країна». Дякую Боже, що я українка, що я не француженка, не італійка, що я не з Росії і не з Китаю. Як там живеться, я зовсім не знаю. Я просто люблю свою батьківщину, квітучу і сильну свою Україну. За неї молюся, бо тут я живу. Її поважаю, безмежно люблю. Наш прапор і гімн завжди поважаю. Гарнішої у світі, мабуть, немає. Герб не чудовий, такий він один. Країна моя найкраща з країн. І що б там не сталося, не відбулось, чи в мене житті щось не зійшлось, не зраджу ніколи свою Україну, до смерті любитиму рідну країну. Я люблю батьківщину свою дуже сильно, тому що це моя рідна країна. Я думаю, що хто такий патріот? Патріот – це та людина, яка бореться, щоб ніхто чужий не захотив і щоб ніхто у моїй країні не робив війну. Я вважаю, що я маленька патріотка. Ми на схід відправляли гарні малюнки та листи для нашим людям-патріотам, щоб вони могли щоб вони могли побороти війну. До виборів у Верховну Раду України залишилися 2 дні. Маємо унікальний шанс змінити своє життя на краще. Голос кожного з нас набуває без перебільшення історичного значення, отож не варто продавати свій голос.
Тобі пропонують продати голос на виборах? Подумай про наслідки. «26 жовтня прийди на дільницю і зроби свій вибір свідомо». Не продавай свій голос, не віддавай владу в руки злодіям. Де і як голосувати? Це питання особливо турбує тимчасових переселенців, які приїхали на Житомирщину, рятуючись від війни. З цього приводу маємо ролик. Якщо 26 жовтня з поважних причин ви не зможете проголосувати за місцем свого проживання, є можливість проголосувати там, де ви перебуватимете в день виборів. Для цього якнайшвидше, але не пізніше 20 жовтня включно, прийдіть до відділу Державного реєстру виборців із паспортом і підтверджуючими документами та подайте заяву. Виборці Криму можуть не надавати підтверджуючих документів. Якщо ви будете голосувати за межами свого виборчого округу, то в день виборів вам видадуть лише один бюлетень для голосування за партійними списками. Ваше майбутнє залежить від вас. Детальна інформація на сайті drv.gov.ua. І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. У Володарсько-Волинському районі 50-річний чоловік помер від укусу оси. У Житомирі в сміттєвому баку знайдено вибуховий пакет. На Житомирщині стартує опалювальний сезон. Вчора ми розпочали його у нашому телецентрі. Минулої ночі в нашу область прийшла мінусова температура, яка протримається кілька діб. 26 жовтня, в день виборів, не забудьте перевести стрілки годинників на одну годину назад. Обласне телебачення продовжує трансляцію агітаційних виступів кандидатів у народні депутати. Сьогодні завершать свої виступи кандидати із 67-го виборчого округу, тож чекаємо їх у телецентрі. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні. Ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю усім нам та Україні позитивного результату виборів. До зустрічі на наступному тижні. Yeah.